ще б довго я благав за допомогою. Якби не вічний милосердний Бог. Коли душа до Господа зверталася, благаючи про звільнення з оков, багато хто над нею насміхалися. А ти, мій Боже, з прощенням прийшов. За що мене ти, Отче, покохав? За що своєю ласкою голубиш? Гріхом я твого сина розпинав, а ти мені простивати так любиш. За що мене ти, Отче, покохав? За що своєю ласкою голубиш? Гріхом я твого сина розпинав, а ти мені простивати так любиш. Спішив до мене грішного з дарунком благодаті доброти. Я там в трясовині чекав найгіршого, та відчай мій страх розвіяв ти. Коли душа пізнала, що не прощена, то огортав її пекельний жах. Христі, ти дарував для неї прощення, і заспівала звільнена душа. За що мене ти, Отче, покохав? За що своєю ласкою голубиш? Гріхом я твого сина розпинав, а ти мені простивати так любиш. За що мене ти, Отче, покохав? За що своєю ласкою голубиш? Гріхом я твого сина розпинав, а ти мені простивав.